нашої студії вже завітав ранковий гість. Дозвольте, я представлю Станіслав Абакумов, адвокат. Доброго ранку, Станіславу. Дякую, ранку. Що завітали. Інфопривід нашої зустрічі – це те, що фахівці служби у справах дітей адміністрації центрального району виявили 9 та 13-річного хлопчаків, які самі торгували на одному з ринків. Отож, будемо розбиратися, чи можна школярам підзаробляти, де і як це робити. Нюансів багато, будемо в них розбиратися. Отож, як ви прокоментуєте цю ситуацію? Було два школяра, продавали вони там овочі чи фрукти, спіймали і почалась така проблема. В чому проблема? Проблема в тому, що наше законодавство не дозволяє працювати дітям, особам до 14 років. І що ж робити? От як там зазначено? Ви маєте на увазі закон про охорону дитинства? Про охорону дитинства, про там у нас є конвенції про охорону дитинства. У нас багато нормативних документів, які дають можливість працевлаштуватися лише після того, як вам виповнилось 14 років. І що ж робити? Адже бажаючих підпрацювати, підзробити достатньо. Чи є якісь нюанси, як можна відійти від цієї ситуації? Відсутні нюанси. От законодавством передбачено, що працевлаштування офіційне лише з 14 років за згодою двох батьків. Так. У нас без згоди батьків не може бути взагалі працевлаштування малолітніх. Тобто у нас не повнолітніх. У нас з 14 згода двох батьків, з 16 років згода одного з батьків. Якщо особа, якій виповнилось 16 років, має бажання працевлаштуватися, вона пише заяву і дає згоду одного з батьків, батька чи мати пишуть згоду на те, аби їх дитина працевлаштувалася. Так, тобто я розумію, що ми не маємо права відправляти своїх дітей, кому там 10 років, 9, для того, щоб вони підзаробляли. Які будуть кроки вчинені, от якщо побачу, що наші діти заробляють десь там? Ну, у нас це вважається порушенням права на дитинство, можуть притягнути до адміністративної відповідальності батьків. Десь 340 гривень, зараз вам точно не скажу, десь в цих межах, 340 гривень. Тобто, а від 14 вже можна працювати, так? Від 14 за згодою двох батьків на легких роботах можливе працевлаштування. Ну, от, наприклад, що значить легкі роботи? Де можна у нас в місті підзаробити школярам? Роздавати листівки. Так. Можна. Це не настільки тяжка робота. Роздавати листівки, там доставка продуктів харчування по місту там на велосипедах, знову ж таки, з 14 років. Так, ну а крім листівок, от якої ще може робота? Якщо там є якась незначна фізична праця? В будь-якому випадку значна, незначна фізична праця, має бути довідка від лікаря, що дитина допускається. Тобто фізична праця в чому? Ну, тобто, який об'єм? Значна і незначна? Для кожного із підлітків це різне навантаження. Ну, це воно десь прописане чи ні? Немає. Немає. У нас є лише вік. Так. З 14 років, згода батьків і заборона на тяжку працю. Ну, треба тоді розібрати, що таке тяжка праця. Ну, наприклад, якщо є довідка від лікаря, що дитина здорова і вона десь там в супермаркеті працює, носить мінеральну воду, наприклад, в пакунках. В пакунках не можна. Ну, а це ж ніде не прописано. Пакунок, може, для нього це не важко. Пакунок, це вже вага. Тобто по одній пляшці так можливо. Більше одне, це вже вага, вже може бути завдано шкоду здоров'ю. І жоден з лікарів не дасть дозвіл на те, аби підліток носив там воду в пакунках. Ну, лікар може і не дасть, а тут хто надає роботу? Роботодавець. Справа в тому, що роботодавцеві буде набагато дешевше найняти дорослу людину, повнолітню, для такої роботи. І ніхто ніколи не виставить претензію, що погіршилось здоров'я в зв'язку з навантаженням на роботі. Так. А з малолітніми, з неповнолітніми тут інше питання. Тобто є чітка заборона і цього не можна. Переходити з одної будівлі в іншу, переносити папери, можливо. Переносити щось важче вже заборонено. Якщо це якісь будівельні роботи на будівлі? Будь-які будівельні роботи – це вже фізична праця, це вже тяжке будівельне. Тобто будівля, будівельна – це табу. Добре, якщо працювати онлайн, в інтернеті? Працювати онлайн можливо, але не в нічний час. Так, довідатися, що саме розбиратись, які мають бути норми роботи, графік роботи? Заборонено залучати неповнолітніх осіб до роботи в нічний час.
А взагалі термін роботи який там? 8 годин можна, 5 годин, 4, скільки? Можливо, на легких роботах 8, можливо, 6 годин. Ну, в залежності від навантажень. Угу. От до вас ще таке запитання від батьків щодо роботи онлайн. Чи можна до 14 років, 14 років дитині працювати онлайн? Якщо в неї хист, якщо вона розуміється на інтернету цих... Після 14 працювати, ну, розумієте, питання, що саме мається на увазі працювати. Угу. Тобто ще треба тут розуміти. Тобто розуміти. Тут, так. Да. Що мають на увазі батьки під цим? Чи дитина... Якщо це працевлаштування офіційне, то лише з 14 років. Так. Ну, тобто я думаю, що зрозуміло. В денний час робота, яка не є тяжкою. Тобто в інтернеті в денний час, в нічний неможливо. Якщо дитина там сама собі займається чимось в інтернеті, там ті самі танчики, чи ще чи якимось чином. Тобто працювати в нас, в кожного ж своє розуміння, так? Треба розбиратися ще в цьому. А ще таке запитання від батьків, я обіцяла, що поставлю, чи можна підліткам працювати нянями? Ну, тобто залишатися не можна. Не можна підліткам працювати нянями. Тому що дуже таке стається запитання, я здивована, дуже багато хто ставить. Багато ставить, тому що у нас зараз така критична ситуація, що садочки позачинялися, школи були на карантині, садочки на карантині, батьки волею-неволею в більшості своїй працюють під час карантину, і маленьких дітей нема з ким залишити. Але ж у нас для того, аби залишатись з дитиною, працювати нянечкою, необхідно бути, перше, повнолітнім, по-друге, мати освіту будь-яку. Так. Тобто у нас освіту щодо виховання дитини, хоч маленьку, але щодо вихователя. Розумієте, у нас не можна неповнолітнього залишати з іншою дитиною. Тобто ми одну дитину залишаємо з іншою дитиною. Так, дитину з дитиною. Ви праві, а якщо там продавати каву, наприклад, лимонади будь-які, це можна допускати до таких харчових? З 14 років, після проходження, знову ж таки, медичного обстеження і надання висновку лікаря про те, що можна допускати до даних. А як це лікар пише? Це якась спеціальна довідка чи форма? Що він пише? Що допускається до роботи? Да? Так, щодо неповнолітніх є у лікарів форми, допускається до певних видів робіт. Тобто продаж кави – це не тяжка робота. Не передбачає там. Ну як, якщо на сонці стояти там цілий день, то може розцінюється якимось важко. Давайте будемо поглянемо на це з іншої сторони. Це не є переміщенням там тяжесті, ще чогось. І це ж не завжди на сонці. В будь-якому випадку. Навіть дорослі з тими ж автомобілями, які торгують кавою, вони все одно намагаються стати десь в затінок, тому що на сонці ти не вистаєш. Які ще документи потрібно мати для того, щоб влаштуватися на роботу? Для влаштування на роботу роботодавець зобов'язаний сформувати справу. Так. Перше, там має бути, якщо особа з віком з 14 років до 16, має бути згода двох батьків, заява самої дитини, особи, має бути свідоцтво про народження, має бути медична картка, довідка медична про стан здоров'я, про можливість працевлаштування. І з такою особою в обов'язковому порядку укладається договір в письмовій формі. Ну, тобто це офіційне працевлаштування? Так, це офіційне працевлаштування. А якщо от без документів беруть дитину на роботу, роздавати ті ж самі листівки, якщо щось не так, можна це довести в суді чи ні? Якщо виникнуть якісь проблеми? Які саме проблеми? Ну, наприклад, він там... Не дай Боже, ногу зламає, коли буде листівки. Давайте почнемо з того, що проблеми у роботодавця почнуться з першої секунди, коли він візьме таку людину неофіційно на роботу. Податкова відразу матиме зуб на даного роботодавця. Тобто у нас в даному випадку роздавання листівок таке сумнівне працевлаштування, всі цим користуються. Податкова наша фіскальна служба трошки закриває на це все очі. Але ж це працевлаштування, і з нього має бути заробітна плата, має бути сплачені податки. Ну так. Тобто не погоджуватись на такого якщо, роду якщо умови. Офіційно, якщо з письмовим трудовим договором, то чому ні? Ви кажете, згода двох батьків. Якщо батьки розлучені?
Чи вистачить, достатньо буде одній? Законодавством написано згода двох батьків. Лише двох батьків. Якщо хтось із батьків позбавлений права, батьківських прав, тоді згода одного. Той, хто є опікуном-піклувальником даної дитини. Так, я зрозуміла, ще таке питання обіцяла поставити вам. Якщо під час навчального року, чи можна працювати дітям? Поза час, який є навчальним. Ну скільки тобто це має бути годин? Це ж теж навантаження. Він там в школі провчився цілий день, потім ще пішов працювати. Але ж це за бажанням. Але ж це за бажанням. За бажанням. Якщо там дитині 14, 15, 16 років, і це не заважає навчальному процесу, чому ні? Зрозуміло, давайте підрозумуємо. От знов таки ж повертаємось до цього інфоприводу, звинувачують і поліцію, батьки, і їх підтримують, але це ж було дотримано законодавство. Да? От я хочу, щоб ви звернулися зараз до усіх батьків, які просто вчинили супротив, да? Ми могли в Фейсбуці бачити, ну все ж таки це закон. Є закон, який ми всі зобов'язані. Давайте подивимося з іншої сторони, якби з цими дітьми щось сталося. Ці б самі активісти в Фейсбуці, вони б рівно так же стали на інший бік і рівно ці слова писали в адрес батьків. Добре, що нічого не сталося і діти там дуже сама філософія, що продає ті нещасні абрикоски десь там у затінку, допомагає батькам, і це краще, ніж він десь там це буде. Це краще. Я розумієте, в чому. З батьківської точки зору, я розумію, що діти мають бути залучені хоч до якоїсь праці, аби вони розуміли, звідки беруться гроші на їх утримання. Але законодавством у нас це не визнає. Якби з ними був хтось із дорослих, і вони просто були присутні там, чи здійснювали цю ж торговлю присутності дорослих, я думаю, що будь-якого не виникло жодних запитань. І останнє запитання. Як ви думаєте, щось буде змінено в законодавстві чи ні? Чи так і залишиться все? Так і залишиться. Найближчим часом, я думаю, що нічого не зміниться, оскільки дані вимоги, вони є у нас закріплені в європейському законодавстві. Так? Ми ж йдемо в тому напрямку, тому навряд чи нам дозволять працювати дітям там раніше, ніж 14 років. Ті чекаємо 14 років. Я вам щиро дякую. Дякую за ваші відповіді. Як завжди, об'єктивно, лаконічно, але зрозуміло. Станіслав Абакумов, адвокат, був у нас в гостях.